було велике стихійне сміттєзвалище. Його утворив лісос, ДОК, ПМК, комінхоз на протязі 15-20 років. Громада согласувалася, щоб це стихійне сміттєзвалище прибрати. Здали власні кошти, 50 тисяч гривень, наняли техніку, букети, все повністю запланували, 250 машин піска, які похоронені, щоб його це сміття захоронити, і зробити спортивного майданчика для дітей. Спортивний спорт для всього селища Цубинки. І ми цю всю роботу зробили. Тільки ми цю роботу всю зробили, провели, появилися власники цієї землі, подавали їм державні акти, незаконні, не питали ні громадяни, що ти. І таке утворили таке конфліктну ситуацію. Моя дружина є власником цієї земельної ділянки. Ця група людей заволоділи моєю земельною ділянкою. Внаслідок цього поставили футбольні ворота, турніки, це все. Немає жодних, абсолютно ніяких паперу, дозвільних документів на встановлення цих спортивних споруд. А виділили вам коли землю? Виділили державні акти. Це вже було після того, як майданчик поставили? Перед цим, як вони навіть були ногою ступили. Виконавча служба сьогодні робить. Ламать! Виконавча на рішення суду приїжджає сюди на ламать. Ламать, ці альтанки, це всі споруди. То вони хотіли трактором це... Це все трактором валяти, там стоїть трактор. Це вже друга спроба. Це вже друга спроба така була, що громада стояла. А що у вас голова селищний? Голова навіть не приходить. Він казав, прибирайте. Як люди тут прибирали, тут був страшенний смітник. А я вам допоможу, бо тут мають робити майданчик для дітей. На словах сказав, а документи не прибрали. На словах сказав, а документи дав. Люди повірили. Прибрали смітник. А він потім сказав, що це земля не його, а Карпилівської селищної ради. Так, це землі за межами населеного пункту Карпилівської сільської ради. Оце. Фактично, отут уже Цумань, і отут іде забудова. Отут забудова, і отут забудова. Тут вже повністю забудований Цумань. Так. Оцей апендицит отакий, фактично його треба було і отут, отут забудова, фактично його треба було отаку одрізати, якби вже. Отут ідуть цуманські могилки ще. Кладовище. Кладовище тут, да, перерізане. Да. Вже вони за... І фактично ми б не проти були, якби вони все оце забрали Цумань собі. Ми не проти. Ми давали клопотання, погоджували Цуманській сільській раді, щоб вони об цього клаптика забрали. На сьогоднішній день стане інформація, що в однаті конфлікту запропоновано селищної ради цим громадянам помінятися земельними ділянками, тому що минув ще 12-му році районної ради розширено межі селища Цумані, і в них є достатньо вільних земель, які вони можуть запропонувати замінити їх. Шкода, який конфлікт.